Дуже важливо зараз під час сумних подій залишатися в доброму гуморі. І от давайте поговоримо зараз про гумор під час війни з актором, коміком Тарасом Стадницьким. Він вже зараз з нами на зв'язку. Знаю, що Тарас продовжує насправді і концерти, і стендапи, і намагається підтримувати інших, триматися. Давайте з вами, Тарасе, про це поговоримо. Наскільки це зараз складно взагалі жартувати під час війни? Чи є якісь теми табуйовані, про які ви уж точно не хочете жартувати і, як би мовити, взагалі їх краще зараз не торкатися? Доброго дня ще, якщо я на вулиці. Чуємо. Ми стараємося... Основний наш посил, він іде проти нашого основного ворога. Ну, хоча, напевно, їх два. Це Росія і Білорусь. Тому що не можна казати, що Білорусь просто приймає в себе солдатів, просто дає свої аеродроми, просто запускають від них ці моджахеди, чи як вони їх там називають в народі, мопеди. Тому ми стараємося от, в своїх якихось гумористичних стендапах і взагалі в виступах бити от по оцих двох країнах тим, чим ми можемо, а це і гумор, і соціальна впізнаваність. І оця, власне, наш соціальний капітал, ця впізнаваність, ми ще його стараємося конвертувати якимось чином в кошти, а вже кошти конвертувати в машини, в дрони, в те, що... потрібно, і відповідно те, що до нас приходить від частин в запитах. І от недавно ми оголосили такий великий збір на 21 автомобіль, тому що ми подивилися, в нас в черзі 21 запит від військових частин. І в нас є така ініціатива, яка називається «Моя кава для ЗСУ», і ми стараємося кожного ранку поділитися своєю ранковою кавою, чи це чай, чи будь-який напій, який люди п'ють зранку, в знак подяки за те, що ми маємо можливість їх пити у відносно безпечних містах, здебільшого це там захід України, це центр України, от, і стараємося оцими кавами назбирати на автомобілі. Хотів запитати, ну все ж таки, да, про гумор говоримо. От говорили про теми, що проти наших ворогів, згадали про ці так звані мопеди. Може, приклад наведете, як можна жартувати про ці дрони іранські, які зараз, на жаль, інколи бороздять наші простори українські? Та, от мене сьогодні, напевно, заперло повідомлення Міністерства закордонних справ Ірану про те, що вони рекомендують своїм громадянам виїхати з України, і найсмішніше, вони рекомендують виїхати через власні дрони. Бо найбільша небезпека, на жаль, для них – це дрони іранського виробництва. Ну, дійсно, це дійсно навіть не жарт, це навіть дійсно абсурдна ситуація. Шкода, що війна дуже багато такого нам підкидає, ну, інше, напевно, можна згадати цих мобіків, так званих російських. Про що, що про це можете сказати? Ну, напевно, нам не показують всю ситуацію, насправді, з мобілізованими. Нам показують якусь її частину, але мені здається, я в Маркуса бачив відео, що, незважаючи на то, як він одягнений, але він має зброю і він може стріляти. Тому не треба їх повністю отак от нівелювати їхні знання і їхню присутність, бо це все-таки людина, і навіть якщо він буде стріляти там 100 разів не по цілі, то є ймовірність, що вона, ця людина, один раз в ціль та й попаде. Але, звичайно, ми дивимося на них і розуміємо, що насправді це просто гарматне м'ясо, і їх кидають на наших військових просто ради того, щоб показати їхню картинку. Тараса, дуже дякуємо вам. І хочу сказати всім глядачам, що якщо вранці завтра ви будете пити каву, згадайте про ініціативи, такі як є у Тараса Стадницького, актора і коміка, і перерахуйте гроші Збройним силам України. Це буде одна з найкращих також допомог і для ЗСУ, і для вашого настрою, бо настрій – це головне.